Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». У Хмельницькому клубі «Поділля» – поповнення. Відтепер у другій лізі чемпіонату України з футболу за нього виступатиме і його колишній гравець Олександр Музичук. У складі команди він грав у аматорській футбольній лізі України. Щодо капітана «Поділля» Алішера Якубова, то він і досі знаходиться на перегляді в полтавській Ворсклі та повноважень своїх не складав. 22-річний Олександр Музичук у футбол грає більше 10 років. Розпочав з Хмельницького ДЮФК «Поділля», потім виступав за команду Київської області у дитячо-юнацькій футбольній лізі. Далі були ігри в Молдові, Сербії та спортивна перерва в один рік. Буквально от рік назад почав знову займатися футболом, поїхав в Бухарест, в Румунію, там я грав в третій лізі. Там була задача поставлена в команду вийти в першу лігу, якби з другої в першу. Там не вийшло об'єднатися, не знаю, там з документами, і мені прийшлося повернутися назад в Хмельницький. Після того мене позвали в Поділля, я зіграв декілька ігор тут, на аматори. І після того знову путешествие за океан, поїхав в Канаду. І там я грав в Ukrainian United, мене туди пригласили. Повернуся додому. У Поділлі Олександр, як і інші гравці клубу, планує грати лише на перемогу. Допомагати команді виігрувати, забивати, радувати болельщиків. Олександра новачком у Поділлі не називають. Проте він перший, хто долучився до клубу в цьому році. І не останній, кажуть тренери. Знаєте, конкуренція нікому не мішала. Будемо брати всіх гравців, які нам будуть підходити на кожну позицію. Набір нових гравців продовжується. Кастинг до команди не пройшли вже більше десятка футболістів. Нових дивитимуться переважно на матчах-спарингах. Маю міти все, що треба зараз в сучасному футболі. Вони обов'язково місце. Якщо вони будуть хлопці, які будуть приїжджати на просмотри, будуть сильніші за наших, значить ми їх будемо залишати в команді. Головне завдання – залишитись у другій лізі. У другій лізі чемпіонату України з футболу сезону 2017-2018 зіграє волочиський агробізнес. Про це розповіли в клубі. Нагадаю, торік клуб з Волочиська здобув срібло на аматорському чемпіонаті України з футболу і переміг у прем'єр-лізі Хмельниччини. А наставника агробізнесу Андрія Донця визнали найкращим тренером обласного чемпіонату з футболу. Хмельницька атлетка Марина Бех здобула друге золото в цьому році. Вона перемогла серед жінок з трибунок у довжину на командному чемпіонаті України з легкої атлетики в Запоріжжі. Її результат – 6 метрів 45 сантиметрів. Відзначилися там ще двоє наших легкоатлетів. Олег Каяфа став золотим і бронзовим призером змагань. Тетяна Палінкаш фінішувала третьою. Сьогодні говоримо про художню гімнастику. В гості до нашої студії завітала Оксана Литкіна, тренер з художньої гімнастики, та Валерія Боднар, гімнастка. Вітаємо вас. Доброго дня. Розкажіть, в чому особливість художньої гімнастики? Що вирізняє її з-поміж інших видів спорту? Ну, по-перше, художня гімнастика – досить-таки граційний вид спорту. І формує гнучкість, витривалість, стрибучість формує, ну і також відчуття ритму. Чи можна порівняти з якимось іншими видами спорту? Зіставити? Що знайти схоже? Акробатика, спортивна гімнастика схожі, але акцент в художній гімнастиці все-таки стає на гнучкості. Але музичний супровід – це, напевно, головне в художній гімнастиці, щоб дитина відчувала ритм музики. Чи багато дівчаток сьогодні обирають художню гімнастику? Досить таки багато, тому що в нас є не набір, а відбір проводиться гімнасточок. І ну, близько 50 дітей на сьогодні це залучені у гуртку «Грація» і у спортивній секції художньої гімнастики від спортивної школи, другої спортивної школи. Так, це єдині місця, де в Хмельницькому можна займатися художньою гімнастикою? На сьогоднішній день, так. Так, нагадаємо, що в нас ще є в Кам'янці-Подільському, а в інших містах поки що, на жаль, немає такої можливості займатися. Чи до вас звертаються тільки дітки з Хмельницького, чи, можливо, звідкись приїжджають з якихось районів? Ближні села є дітки, невелика кількість, але батьки зацікавлені і привозять діток на тренування щодня, коли у нас відбуваються тренування, залучають. Підтримують, так? Підтримують, так.
Лер, розкажи, чому ти обрала художню гімнастику? Тому що це дуже красивий та граційний вид спорту, який допомагає підтримувати форму. Гімнастика нас дружує. Коли ми їздимо на змагання, ми підтримуємо один одного. Гімнастика допомагає бути гнучкою, красивою та витягнутою. Ми вже бачили, як ти виступаєш, коли були в тебе на тренуваннях. Скажи, чи одразу все виходило? Ні, спочатку я прийшла, мало чого вміла. Можна сказати, що нічого не вміла. Ну, згодом я тренувалася і в мене вийшло. Чи до цього займалася якимось видом спорту? Ні. Одразу вирішила художню гімнастику? Да. Спочатку я йшла як на гурток в грацію, а потім вже перейшла у спортивну школу. Чи одразу пройшла відбір? Так. Одразу, так? Розкажіть нам, як, власне, відбувається цей відбір, за якими критеріями обираєте спортсменів? Ну, перш за все, дітки приходять, ми звертаємо увагу, це на зовнішні дані. Тобто це форма спиночки, рівна спинка, відсутність сутулості, відсутність плоскостопості, скелет, тонкий скелет. Ну, намагаємося брати, оскільки художня гімнастика така граційна, ми все-таки намагаємося брати худеньких дівчаток. Зріст важливо також, вище середнього. І також фізичні дані. Тобто перевіряємо стрибучість, гнучкість, витривалість. Тобто, ну, враховуємо відчуття ритму, тобто ритмічність. Такий серйозний відбір, так? Так. Тобто це або такі одноразові іспити, скажімо так. Вона проходить, якщо вона проходить, вона далі тренується. Але далі потім іде іспит, тому що впродовж року відсіюється дівчатка, враховуючи такий тренувальний процес, необхідно сказати за таку психологічну особливість, витривалість самої дитини. Не всі бажання, навантаження витримують, так? Бажання тренуватися. Ну і враховуємо також медичні протипоказання, щоб було. Так. З якого віку краще починати займатися художньою гімнастикою? Чим молодші дітки, тим піддатливіше їхнє тіло. Тому ми намагаємося брати 4-річних, з 4 років. А на тренуваннях легко їм пояснити в такому віці маленьким діткам, що робити, як правильно? Ну, з маленькими дітками більше проводиться заняття в ігровій формі. А вже надалі, коли вони вже розуміють, чого вони приходять, вони на змагання приходять, їм подобається просто змагання, тому що це музику включили, батьки бачать це. А в майбутньому це вже, коли вони усвідомлюють, скажімо, серйозність, можливо, в майбутньому цього виду спорту і занять, тоді вже це дає більш таке навантаження, збільшення. Лер, коли йшла на відбір, хвилювалася? Так, хвилювалася, аби вийшла, аби змогла прийти. Як вдалося, як думаєш? Якось ти поборола свої хвилювання, що показала дійсно на що здатна? Так, поборола. Батьки підтримували? Підтримували, говорили, що ти зможеш, що ти молодець. Чи одразу побачили здібності в Лері? Вона прийшла до вас в 10 років, так, і сьогодні є одною з найкращих дівчат-гімнасток. Вона прийшла трошки раніше, почала вона в 9 років у гурток «Грація», який був відкритий гурток. Спочатку це просто як звичайна дитина, але ви знаєте, що це дуже наполеглива дитина. І в процесі ми звернули увагу і все-таки помітили, що є здібності. Лер, про що мрієш? Чого хочеш досягти в художній гімнастиці? Яку планку для себе ставиш? Хочу стати олімпійською чемпіонкою, бути відомою, усе добре на відміну виконувати. Тобто така в тебе найвища мета, так? Так. Ну, ми коли були на тренуваннях, також спілкувалися з меншими вашими гімнастками і також були здивовані, наскільки вони вже впевнені в своїх силах і чого хочуть досягти. І зробили таке невеличке опитування. Давайте побачимо, що вони нам розповіли. Я люблю художню гімнастику, тому що вона підтримує фігуру, допомагає в життю і може здійснити твою мрію – стати чемпіонкою і стати відомою. Я люблю гімнастику і я хочу стати чемпіонкою і хочу багато медалей заробити. Я люблю гімнастику, бо вона дуже класна і вихователь дуже добрий. Я люблю гімнастику. Я хочу стати чемпіонкою, а щоб стати чемпіонкою, треба багато тренуватись. А ще я займаюся вдома. Гімнастика вчить нас дружити. Я люблю художню гімнастику, тому що це граційний вид спорту під музичний супровід, і у нас дуже-дуже хороший тренер. Всі хочуть бути чемпіонками.
Скажіть, на сьогоднішній день, які вже є досягнення в хмельницьких гімнасток? Де вже були? Які медалі привозили? Ну, досить багато змагань відвідуємо. І коли приїжджаємо з поразкою, можливо, це не призові місця, але все ж таки це є певні досягнення і це є досвід будь-які змагання. Але були у Харкові, Дніпропетровську, Лозовій, Ужгороді, Києві, Львові, Вінниці. Досить таки багато міст відвідали. Це ж зважаючи, що не так давно художня гімнастика в нашому місті відкрита, так? Це приблизно скільки? 4 роки? Третій рік, так? Ми працюємо третій рік. І які вже медалі? З якими медалями поверталися? Які місця були у вас? Розкажіть. І перші місця були, і другі, і треті. І були такі, що ми приїжджали без медалі. Ну, такий комплект, в принципі, у вас вже є, так? Медали різного гатунку. Лер, пригадай свої змагання, які тобі найбільше запам'яталися, якими ти найбільше пишаєшся. Найбільше я пишаюся змаганнями в Ужгороді. Це були змагання «Сакура Закарпаття», всеукраїнський турнір. Мені вони дуже сильно сподобалися, і я зайняла перше місце. Пригадай, який в тебе був номер, як ти була вдягнута, яка зачіска, що показувала, чим вразила? Я робила вправу із обручем та з м'ячем. Ти мені вже розповідала, що любиш робити вправи з м'ячем, так? Так. Чому саме ця вправа? Ну, тому що я почала з самого першого предмету, це був м'яч, і він мені найкраще вдався. Так. Цього року плануєте відвідати багато змагань? Ми були цього року вже відвідали це Харків, Лозова, а плануємо досить таки на весну інтенсивний такий режим змагань. Це і Лозова, Харків також, Київ, Ужгород, Дніпропетровськ, Вінниця, але це вже ближче до літа. Можливо, ще будуть якісь змагання, ми запрошення приймаємо, завжди намагаємося. Готові їхати, заробляти медалі, так? І ще розкажіть нам про гурток «Грація». Знаємо, що ви є керівником цього гуртка. Власне, як це починалося, чому вирішили розширювати, скажімо так, художню гімнастику у нас? Гурток «Грація», він був започаткований все-таки на базі загальноосвітнього, такого розвивального напряму. Але з часом, тому що на початку ми набирали і хлопчиків, і дівчаток з такою метою підтримання фізичного стану, пропаганда такого здорового способу життя, але в майбутньому звернули увагу, що все-таки в більшій мірі приходять дівчатки і завжди питають за художню гімнастику. Тому звернули увагу, відкрили, і досить такий великий набір дітей, велика кількість діток приходять з бажанням. Тобто художня гімнастика подобається нашим дівчаткам, так? Лер, чого хочеш досягти в цьому році? Ну, хочу поїхати на змагання, відвідати якнайбільше змагань і заробити перші місця. Ми бажаємо вам успіхів і дякуємо за розмову. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про художню гімнастику. В гості до нашої студії завітала Оксана Литкіна, тренер з художньої гімнастики, та Валерія Боднар, дуже перспективна хмельницька гімнастка. Зустрінемося з вами за тиждень. Хай щастить!